Хелен Міррен назвали жінкою року і вручили заварний пудинг. Золоту статуетку акторка отримала під час щорічної церемонії нагородження в Гарвардському університеті. Та спершу її чекала низка випробувань. Головним конкурсом цього року стала гра на зразок відомого крокодила. Оскароносна зірка мала зображувати запропоновані їй на плакатах слова. Одним із завдань був танець тверкінг, основним елементом якого є сексуальні рухи стегнами під динамічну музику. Побачивши завдання, Міррен відреагувала бурхливо. Насправді, це мій перший тверк, хоча раніше я, звісно, намагалася танцювати його у своїй спальні перед дзеркалом. Але, повірте, виходило досить незграбно. Утім, 68-річна зірка не розгубилася і продемонструвала танець, який частенько можна побачити у виконанні Ріани чи Майлі Сайрус. Присутні в залі із захопленням спостерігали за розкутими рухами досі консервативної акторки. Знаєте, я мала почуватися досить принизливо, виконуючи цей танець публічно, але насправді я щаслива і весела. Я гарно розважилася. Нагорода «Заварний пудинг» вручається щорічно визначним акторам сучасності. Окрім Хелен Міррен, такі статуетки у своєму арсеналі мають Джуліана Мур і Маріон Котіяр.